Вітаю на ТВАЙ. Ми продовжуємо інформаційний день з найголовнішими новинами на цю пору. Я Юлія Куценко. В цьому випуску ви побачите. Уміли на журналістів нападати, уміти нести відповідальність. Суд продовжив слухання у справі Вадима Тітушка. Медики перевірять причину смерті Дмитра Гройсмана. Відомий правозахисник з Вінниці мав невиліковну хворобу серця. Верховний суд Росії зглянувся на Михайла Ходорковського і скоротив вирок аж на 2 місяці. Безперечно, новиною дня стала раптова смерть відомого правозахисника Дмитра Гройсмана. Його не стало напередодні через серцевий напад. Гройсману було усього 42 роки. Нині лікарі проводять розтин, щоб точно встановити причину смерті. Наш Віталій Маргалик поспілкувався з колегами та друзями правозахисника. Я так розумію, Віталію, вони також вражені цією несподіваною звісткою? Вітаю, Юлю. Так, дійсно, це так. Але я розпочну з того, як з'явилася взагалі інформація про смерть правозахисника. Про те, що Дмитра Гройсмана не стало, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук вінницький громадський діяч та видавець Олександр Човгань. Я процитую. Є інформація, що його тіло у київському морзі, що в районі 16-17 години він помер. За словами дружини, у нього було важке вроджене захворювання серця, і це могло статися в будь-який момент. Кінець цитати. Інформацію про смерть правозахисника також підтвердила адвокат Тетяна Монтян. Вона була подругою Дмитра Гройсмана, і я пропоную послухати, що вона говорить. Що сказати про людину, яка знала, що вона може померти в будь-який момент, і все одно продовжувала жити без істерики і панік. У нього була неоперабельна хвороба серця. Він міг померти в будь-який момент, знав це. Таких, як він, немає і більше не буде. Дмитро Гройсман народився у Вінниці. За освітою лікар-патологоанатом та правознавець. У 93-му один із засновників вінницького гурту організації «Міжнародна амністія». З 94-го по 2000-й координатор національної компанії щодо скасування смертної кари в Україні. У 98-му році створив і очолив організацію захисту прав людини «Вінницька правозахисна організація», де займався питаннями біженців. Що ж до своєї хвороби, то він знав про неї заздалегідь, адже, як я вже сказав, за першою освітою він був патологоанатомом і розумів, скільки йому залишилося часу. Я пропоную послухати, що він писав на своєму блоці ще у 2009 році. 1992 року я розповідав про цю хворобу на іспиті з курсу патоанатомії. 1995-го вона попалася мені на держіспиті з терапії. Значить, що найбільше за 5-6 років я помру. Буду писати про свої враження в науковому журналі, а якщо статтю не приймуть, то вже же. Дуже добре запам'ятав останню думку перед сном, зате я маю зі своєю хворобою померти раптово і зовсім безболісно. Також пропоную послухати, як відгукуються колеги про Дмитра Гройсмана. Він був яскравою особистістю, яскравою індивідуальністю, неповторною, я б сказав би. Дуже талановитий був чоловік. І цей талант, він проявлявся в тих справах, що він робив в галузі прав людини, насамперед в галузі медичного права, захисту в'язнів і так далі. І шкода, що так сталося, що він помер зовсім молодим. Юля? Дякую, Віталію. Я так розумію, його активна правозахисна робота призвела і до порушення проти нього кримінальних справ. Принаймні, про це активно повідомляли останні роки. І ці судові розгляди до сих пір не припинилися і справу не закрили. Я правильно пам'ятаю? Так, Юлю, у 2010-му Гройсмана звинуватили в наразі над державними символами України та в поширенні порнографії. І ось як свого часу Гройсман розцінив такі дії правоохоронців. Мотивом притягнення мене до кримінальної відповідальності було бажання наших так званих правоохоронних органів, міліції та СБУ, отримати безперешкодний доступ до матеріалів Вінницької правозахисної групи, які вони конфіскували і які стосувалися біженців та шукачів притулку. Віталію, дякую. Віталій Маргалик розповідав нам про обставини смерті відомого українського правозахисника Дмитра Гройсмана.
Справу про побиття журналістів під час ще травневого опозиційного мітингу знову почав розглядати Шевченківський районний суд Києва. Обвинувачені 4 члени бійцівських клубів з Білої церкви. Серед них вже і одіозно відомий Вадим Тітушко, який показав себе під час нападу на кореспондентку «П'ятого каналу» Ольгу Снісарчук та фотографа-комерсанта Влада Соделя. На суд поїхала і моя колега Олена Стецюк. Олено, що там зараз відбувається? Засідання розпочалося нещодавно. Воно почалося із певною затримкою. На самому засіданні присутні обидві сторони. Це потерпілі, власне, Ольга Снісарчук та Влад Содель, а також обвинувачувані – це Вадим Тітушко, а також троє молодиків – Андрій Ярошенко, Сергій Приходько та Михайло Пшук. Скажу, що на саме засідання не з'явився адвокат самого Вадима Тітушка, тож він попросив замінити йому адвоката на захисника своїх товаришів. Ось нещодавно якраз прокурор зачитав власне обвинувачення. І зараз триває засідання. Нагадаю, що попереднє засідання, яке відбулося ще 10 липня, було перенесено, оскільки не з'явився адвокат цих трьох молодиків. Окрім цього, хочу додати, що суд об'єднав справу по обвинуваченню у побитті журналістів цими трьома хлопцями зі справою «Тітушка». Отже, Юлю, це наразі вся інформація, що я маю на дану хвилину. Колега? Дякую, Олено. Чи можна уточнити, цього разу суддя дозволив зйомку під час засідання? І загалом, як Ольга і Владислав самі оцінюють бажання суддів розібратися в цій справі? Ми поки що не поспілкувалися ні з Ольгою, ні з Владом, оскільки нещодавно, я ж кажу, буквально ми зайшли до самої зали засідань. Зйомку, так, нам дозволили, вони розглянули клопотання і дозволили, але зараз ми на вулиці, ми вийшли і зможемо повернутися вже лише після перерви, тобто на наступну частину засідання, якщо така буде. Колего? Олено, дуже тобі дякую. Це була Олена Стецюк про справу побитих журналістів, які від травня шукають правди по київських судах. Чотирнадцять днів мовчання. Сьогодні два тижні, як опозиційний телеканал ТВН виходить у ефір. Його колектив вже провів акцію протесту під стінами Чернівецької обласної державної адміністрації, а сьогодні журналісти приїхали до Києва. Вони мали намір іти з пікетом під адміністрацію президента, але дійшли лише до Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Із колективом телеканалу ТВА спілкувалася Ксенія Варкалець. Вітаю, колеги. Сьогодні два тижні, як опозиційний чернівецький телеканал ТВА не випускають в ефір. Наприкінці липня на державній телерадіокомпанії міста Чернівців сталася пожежа. Вогонь втамували, обладнання, яке знаходилось на цій телекомпанії, відновили. Усі канали поновили мовлення, усі, окрім ТВА. Сьогодні журналісти, творчий колектив телеканалу ТВА приїхали до Києва. Вони провели акцію протесту під Нацрадою з питань телебачення та радіомовлення. І вони вимагали припинити цензуру та поновити ефір телеканалу. Після виборочного пожежі наше оборудование вышло из строя, и после того, как мы его отремонтировали за одну ночь, нам не позволили его вернуть обратно. И концерн РРТ пускает нас по очень длинному бюрократическому пути. И мы понимаем, что это сопротивление со стороны власти. Для творчого колективу телеканалу ТВА це вже не перша акція протесту. Вони вже ходили до Чернівецької обласної державної адміністрації, а сьогодні пікетували Нацраду. Колектив телеканалу вбачає у діях, у відсутності мовлення і ефіру каналу політичний підтекст. Зокрема, тата Кеплер повідомила про те, що їм у руки випадково потрапив документ звернення депутатів Чернівецької обласної ради до Нацради з вимогою запровадити санкції до каналу, який не виходить в ефір. І цікаво, що переважно загалом всі, хто звернувся до Нацради, це депутати від партії регіонів. Подробиці цієї історії з по-справжньому детективною історією повідомлю вже у наступних випусках. Колего? Дякую, Ксенія. Я, власне, хотіла запитати ще про народних депутатів. На твоєму відео ми побачили деяких політиків. Хто прийшов на цю акцію і що, власне, вони там робили?
На підтримку журналістів сьогодні прийшли депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини». Це був Андрій Шевченко та Андрій Пишний. Хочу сказати, що Андрій Пишний там був точно не випадково, бо його дружина є однією з співвласниць телеканалу. І саме він нам також повідомив, що, можливо, утиски каналу, утиски свободи слова і діяльності, перешкоджання у діяльності телеканалу пов'язані з його професійною, його депутатською діяльністю. Колего? Зрозуміло. Дякую, Ксенія. Ксенія Веркалець розказувала про чернівецьких журналістів, які приїхали до Києва протестувати проти закриття свого телеканалу ТВА. Справедливе правосуддя по-російськи. Михайлу Ходорковському сьогодні скоротили термін ув'язнення – аж на 2 місяці. Верховний суд розглянув клопотання колишнього керівника нафтової імперії «ЮКОС» і його ділового партнера Платона Лебедєва. Наша оглядачка Анастасія Сорока від самого ранку стежила за подіями у Москві. Вона розповість, коли ж на волю вийде головний політичний опонент Володимира Путіна. Юлю, сьогодні світ очікував навіть більшої сенсації. Михайло Ходорковський мав вийти зовсім. Колишній олігарх подавав апеляцію на скасування свого другого терміну. І політологи, навіть окремі держпосадовці російські, вірили, що так станеться. Утім, суд не скасував, а лише скоротив його термін. Відтепер Ходорковському залишилось сидіти не 14, а 12 місяців за ґратами. Його бізнес-партнер Платон Лебедєв вийде на 4 місяці раніше. Тож, відповідно, у серпні наступного року на волі опиниться Ходорковський, у травні Лебедєв. На слуханні ув'язнені були присутні через відеозв'язок. У залі суду перебували їхні родини. Однак жоден із бізнес-компаньйонів їхніх на засіданні не перебував. Батько Ходорковського очікував звільнення сина іще раніше, ще за президентства Дмитра Лебедєва. Він навіть ініціював створення спеціальної комісії. Когда ты наделся на Медведева, вызвал все-таки ребят, перевел их в Москву, создал совет. Ну а сейчас чего? С совета все сбежали. Анастасія, а чому прокурори і загалом уся судова система Росії продовжують бути настільки суворими до Ходорковського і Лебедєва? Вони вже провели за ґратами 10 років і з точки зору юридичної системи мали перевиховуватись? Вочевидь, Юлю, ця справа для російської влади є принциповою. Це перші олігархи в Росії за ґратами. Крім того, дається в знаки особиста неприязнь Володимира Путіна. Ходорковський міг стати його основним політичним конкурентом свого часу. І, власне, розповім, як почалася справа ЮКОСа. У 2003-му Ходорковського та його ділового партнера Платона Лебедєва посадили на 2 роки за несплату податків. Коли цей термін збіг, у 2005-му їм дали ще по 11 років за шахрайство, і 2010-го за крадіжку нафти їм дали ще 11 років. Утім, апеляційний суд цей термін суттєво скоротив. Юлія? Дякую, Анастасія. І до інших не менш важливих новин. Лісові пожежі впритул наблизились до Афін. Полум'я обступило грецьку столицю з усіх боків. Найбільше вогонь лютує на східному узбережжі. Пожежникам третю добу не вдається локалізувати займання. Заважає дужий вітер і спека, температура сягає 37 градусів за Цельсієм. Рятувальники поспіхом евакуюють людей. Тисячі жителів передмістя з речами вже поїхали. За попередню інформацію, пожежа спалахнула у одній з крамниць. Вона швидко перекинулась на сухі дерева. Поліція вже заарештувала директора магазину і 2 його співробітників. А Японія згадує 68 роковини атомного бомбардування Хіросіми. Сьогодні мер міста зачитує декларацію миру, документ про ядерне роззброєння і порозуміння між людьми. У дзвони пам'яті б'є прем'єр-міністр Сіндзо Абе, а загиблих на урочистій жалобній церемонії вшановують на Майдані Хіросімі. 6 серпня 45-го року Сполучені Штати скинули на місто атомну бомбу, названу «Малюком». Загинули 160 тисяч людей. Пам'ятні події іншого знищення міста – Нагасакі – згадують у п'ятницю. Бомбардування цих японських міст – перше і єдине в історії людства застосування атомної зброї.
Ми користалися індійськими технологіями, обладнанням і знаннями. Ліквідація наслідків бомбардування Хіросіми – хороший приклад міждержавного порозуміння. Ми, японці, історично стали жертвами ядерних атак. Нині ми повинні розповісти всьому світові, наскільки згубна ця зброя для нашої планети. А британці полосували першим у світі штучним бургером. Бутерброд фактично виростили у пробірці. Його згенерували зі стовбурових клітин. Аби зроблений фарш ліпше смакував, додали солі, яєць і шафрану. Науковці витратили понад 300 тисяч євро на розробку цього наїдку. У пробірці бургер зростав 2 місяці. Творці дивосмалика, смаколика впевнені, цей штучний бутерброд вирішить продовольчу проблему людства у майбутньому. Можливо, у за 10, а щонайбільше 20 років м'ясо з пробірки лежатиме на полицях усіх крамниць. Ми взяли кілька клітин корови, із них виростили м'язи. Клітини змусили швидко ділитися, тобто кілька мікроскопічних частинок ми здатні перетворити на десятки тонн м'яса. Я очікувала, що м'ясо буде більш м'яким, а ще воно сухе і мало соковите. Варто також додати більше прянощів. Або, можливо, варто взагалі не їсти м'яса. На цьому в мене все. Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам.